Агробізнес в ефірі першого ділового. Мої вітання. Майже 30% на українському ринку засобів захисту рослин – фальсифікат. Як боротися із підробками? Про це та інше поговоримо з Дмитром Гордійчуком, керівником аналітичної компанії «Інфоіндустрія». Чи любите ви устриці? Мені, наприклад, досі не зрозумілий смак цього морського делікатесу. Якщо у вас подібне ставлення, то, можливо, стане у нагоді сюжет про устричну ферму, який побачимо за кілька хвилин. Він, напевно, хоч і не змінить ваших смакових властивостей, але цілком може надихнути на створення подібного бізнесу. І наприкінці випуску новини з агросвіту та індекси цін на зернові та олійні культури і продукти їхньої переробки. Сім з половиною тисяч тонн пестицидів торік імпортувала Україна. І це на 12 тисяч тонн менше, ніж в 2017 році. Найбільше ввезли гербіцидів – 65%. Частка фунгіцидів склала 21%, а інсектицидів – всього 8%. В грошовому вимірі сумарний еквівалент імпорту засобів захисту рослин склав понад мільярд доларів. Пане Дмитро, продовжуючи тему засобів захисту рослин, зокрема, нещодавня інформація про те, що в Європі наполягають на забороні пестицидів. Зокрема, відомо, що там вже з 39 пестицидів заборонено 33, які у підсумку дуже погано впливають на здоров'я людини. А яка ситуація в Україні в нас з цим? Ситуація, яка склалася в Європі по пестицидах, вона досить таки вже не перший рік розвивається, досить давня. По-перше, ми бачимо, що забороняються здебільшого ті пестициди, які мають токсичну дію, особливо щодо комах. Ми знаємо, що зникають цілі популяції бджіл, проблема з бджолами там серйозна. І проблема в тому, що накопичується через покоління в комахах ці всі пестициди, залишки, як правило, неонікотиноїдів. Європа пішла більш таким лагідним шляхом, вони зробили, дозволили окремі неонікотиноїди, якими обробляються, наприклад, насіння, і повністю заборонили неонікотиноїди, якими обробляються самі рослини. Тому там багато таких от заборон. Ми бачимо, що зараз заборони ще й стосуються окремих препаратів, якими там бульби оброблялися, там регулятори росту. Насправді це нормальна світова тенденція, і світ не стоїть на місці, наука рухається вперед, і ми бачимо, що навіть в Китаї зараз розробляється кожного місяця по 4-5 нових речовин дуже високої якості, які впроваджуються вже у виробництво. Тому в Україні ми просто не встигаємо за всім відслідковувати. У нас наразі ринок такий досить такий, не скажу, що бідний, але аграрії не звикли платити великі кошти, тим більше їх дуже важко привчити до нових якісних препаратів. Це не треба пояснювати, показувати, що з'явилися новинки. Так, да, вони дорожче коштують, але вони якісніші. Але все ж таки, от, наприклад, зокрема з тими пестицидами, які в Європі заборонені, в Україні дозволено, є якийсь контролюючий орган от, стосовно цього питання? Так, в Україні дозволено дуже багато пестицидів, які заборонені в Європі. Але ми рухаємося в європейському напрямку, наприклад, імідакламід і такі інші препарати скоро будуть у нас заборонятися. Якщо взяти ситуацію загалом, то в Україні величезна проблема не в тому, що заборонено, а в тому, що не можемо контролювати внесення. Як правило, не можемо. А що ви маєте тут на увазі? Тобто ми дуже важко відслідковувати строки внесення пестицидів, домовлятися з тими самими бджолярами, пасічниками, з тим, щоб вони відводили своїх бджіл на момент внесення тих самих неонікотиноїдів або інших препаратів, які можуть зашкодити бджолам. Такої практики поки що нам не відпрацьовано. Фермери дуже рідко дотримуються таких вимог. Крім того, ми маємо дуже багато фальсифікату. Це препарати, які ввезені під видом, під виглядом більш дорогих, але фасуються десь в Україні, там в гаражах і де-інде. До речі, продовження цієї теми фальсифікатів саме. Кожного року ситуація не міняється. Зараз експерти кажуть про те, що ситуація критична, до 30% вже відомо про фальсифікаційну цю продукцію. Що треба такого змінити на законодавчому рівні, хоча б призупинити оцю тенденцію або починати її якось зменшувати? Як в Європі з цим питанням борються. Там є навіть відшкодування по Роттердамській конвенції, відшкодування фермерам за використання фальсифікатів. Адже фермер не завжди знає, що є фальсифікати. Держава має системно боротися з
фальсифікатом. Угу. Не тільки обмежувати його ввезення, але й використання, і допомагати фермерам знаходити нормальні препарати і відшкодовувати збитки, якщо вони фактично фермер постраждав від того, що він купував фальсифікат. Адже він був обманутий двічі. Перший раз, коли він купив дорогий фальсифікат, а другий раз, коли він не отримав то, що мав отримати, і в нього загинув врожай. Угу. Тому це треба розуміти, держава має піклуватися про своїх фермерів. На жаль, в Україні цього ще немає. Насправді, єдина боротьба, я так розумію, це звертатися саме до тих підприємств, які виробляють, да, до дилерів цих підприємств, і дивитися на голограму. Якщо є голограма, да, от... ми маємо палку з двох кінців. Перше, це треба зробити так, щоб ринок був не занадто зарегульований. Угу. Тобто, щоб нормальний постачальник пестицидів, якісних пестицидів, не мав проблем з реєстрацією тих проволочок, які ми зараз маємо, з митницею і з іншими органами. І з другого боку, ми маємо також посилювати контроль за ввезенням і за використанням. На жаль, от останнє питання, воно дуже-дуже проблематичне. Посилити контроль за використанням дуже важко в наших сьогоднішніх умовах. Для цього зараз проводиться дуже багато роботи, тим самим Міністерством агрополітики. Я сподіваюся, що новий очільник міністерства зможе цю роботу просунути, і ми будемо, всі будуть допомагати в цій справі. В Україні фальсифікатів ще досить багато. Якщо в Європі фальсифікатів близько 10%, світова практика – це десь 10-12% фальсифікату, то в Україні перевищують іноді навіть 25%. Загалом ринок пестицидів в світі, це от, згідно даних Київського агрохімічного форуму виступів, у нас склав 62,5 мільярди доларів. Угу. Тобто 62 мільярди доларів – це загалом ринок пестицидів. Уявіть собі, що Україна займає менше 1 мільярда. У нас близько 900 мільйонів доларів – це загалом ринок пестицидів. Угу. І останні роки є проблема в тому, що фальсифікати не тільки в пестицидах, але ще й в мікродобривах почали розповсюджуватися. Цю проблему можна вирішувати системно. Крім того, що ми маємо забирати використану тару, бо фальсифіковану тару одразу можна буде визначити, тобто вони десь її там окремо, і фермерів треба привчати до того, щоб вони здавали цю тару. А з другого боку, треба на тару робити декілька рівнів захисту, тобто крім того, що на маленькій баночці ви ставите там голограмочку, якісь стиснення або ще щось, можна робити захист на великих упаковках, можна давати додатково захист на партію товару, давати з голограмою сертифікат якості і все інше. Крім того, можна зробити зворотній зв'язок до виробника або до дистриб'ютора з номером партії, можна буде визначити, чи є фальсифікована ця партія, чи ні, чи вона направлена була в цей регіон, чи ні. Варіантів боротьби з фальсифікатом дуже багато. І фермер, в принципі, зараз нормальний фермер, досить таки обізнаний, і він може розуміти, чим він має справу. Тому величезна відповідальність покладається на самого фермера. Він теж може розуміти, з чим він має справу. А щодо внутрішнього ринку, виробництва засобів захисту рослин, там, мікродобрив, наскільки ми, от, скільки ми зараз виробляємо, і якщо порівняти попит в цих всіх хімічних продуктах, який він, скільки нам треба ще довиробляти, аби от ми могли повністю задовольняти потреби аграріїв? Ви маєте на увазі пестициди, так? Ну, справа в тому, що у нас ринок пестицидів, за нашими оцінками, зараз до 15% може бути покриватися власними виробниками. Угу. Загалом ми знаємо, що будуються нові потужності в Україні, будуть введені протягом наступного року як мінімум ще два заводи з виробництва пестицидів. Це, на жаль, лише формуляція. Синтез ми тут не побачимо в Україні ближчим часом. Він є, але не в таких обсягах, як би хотілося. Стосовно розвитку нашого власного виробництва пестицидів, ми обмежені в сировині. Якщо, наприклад, для того самого гліфосату нам потрібен жовтий фосфор, або ж фосфорні сполуки, які виробляються там із копалин, цих копалин в Україні, на жаль, немає. І ввести сюди сировину набагато дорожче з тих місць, де вона знаходиться, ніж готову продукцію. Тому тут так само, як по окремих видах добрив, Україна програє. Але формуляція може мати місце, і навіть синтез може мати місце, якісний синтез можна зробити. Можливо, ми протягом наступних 2-3 років зможемо покривати там 25% ринку. Ну це добре. Дякую вам за розмову і за ваші відповіді. Дякую.
Маленькі, але вдаленькі. Цей молодняк майже не видно. Його називають спад-устриць. Але вже зовсім незабаром він принесе чималий дохід. Тому робітник ферми Джонатан Білтон ретельно доглядає за молюсками. Та ця поки що малеча покликана не тільки для великого прибутку, але й дати поштовх індустрії акваферм в Західній Австралії. Крім розміру, вони більше нічим не відрізняються від дорослих 60-мм устриць у вашій тарілці. Зараз подібні пробні ферми відкривають по всьому західному узбережжю Австралії. Мета проекту – вирощувати 80 мільйонів устриць на рік. На одній з таких ферм в інкубаторному центрі міста Олбані пан Білтон відповідальний за 600 тисяч устриць місцевого виду. Потенціал величезний, оскільки в нашому районі живуть дуже хороші види. Ми маємо оцінити співвідношення швидкості їх зростання і потреб ринку. Але попередні оцінки дуже позитивні. Через нещодавню епідемію багато австралійських виробників позбулися своїх устриць. Зараз офіційна єдина ферма з вирощування сіднейських скельних устриць в Олбані. І поки всі вони надходять тільки на внутрішній ринок. Нікому такого не бажаю, але це безперечно відкрило більше ринків для скельних устриць. 5 тестових ферм відкрились завдяки державі, яка виділила на проєкт 190 тисяч доларів. Нові ферми сподіваються, що отримають свою частку в загальному обсягу на австралійському ринку устриць, який складає 72 мільйони доларів. «56% додав експорт українських яєць за два останні зимові місяці і склав понад 24 тисячі тонн. Найбільше яєць – 6,5 тисяч тонн – купили Об'єднані Арабські Емірати. Ще 5,5 імпортував Ірак. Латвія закупила 2,5 тисячі тонн. Загальна сума експорту яєць за січень-лютий становить понад 22 мільйони доларів». На 1 мільйон 600 тисяч тонн збільшив потужності зі зберігання вітчизняний елеваторний ринок за підсумками 2018 року. Лідером стала Одеська область. Сюди припало 4 мільйони 720 тисяч тонн загальних елеваторних потужностей. Лише на 80 тисяч тонн від неї відстає Полтавщина. Третю сходинку посіла Миколаївська область із 3 мільйонами 750 тисячами тонн. Посівна у розпалі. Спочатку березня у 7 областях розпочато сівбу ранніх ярих зернових та зернобобових культур. Вона проведена на площі 58 тисяч гектарів. Зокрема, за даними профільного міністерства, аграрії вже посіяли 34 тисячі гектарів ярого ячменю, 23 гороху, 1 тисячу гектарів пшениці і 500 гектарів вівса. Станом на 6 березня Україна експортувала понад 33 мільйони тонн зернових культур. Про це повідомляють в Мінагрополітики. А динаміку цін на ринку зерна і продуктів переробки відслідкували в ProAgroGroup Analytics. На внутрішньому ринку основних зернових культур ціни продовжують падати. Насамперед, через аналогічний тренд на світовому ринку і зниження цін попиту імпортерів. На базисі EXW тонна продовольчої пшениці минулого тижня подешевшала в середньому на 225 гривень, кукурудзи – на 100 гривень. Найбільше зниження закупівельних цін в середньому на 400 гривень відбулося на фуражний ячмінь. Вартість збіжжя в секторі переробки теж іде униз. Вперше за останній місяць тонна продовольчої пшениці на базисі СРТ-переробка подешевшала відразу на 100 гривень. Ячменю – майже на 300 гривень. Без змін залишилися закупівельні ціни на фуражну пшеницю. За неї в середньому правлять 5900 гривень. Ринок нішевого зерна залишається переважно стабільним. Горох в портах продавали в середньому за 7150 гривень, просо – за 15500, закупівельна ціна на жито коливалася в межах 4800-5500 гривень за тонну. І на цьому все. Дякую, що дивились програму «Агробізнес». Зустрінемось за тиждень. Любіть свою справу і отримаєте хороші врожаї.